Сухі фрукти замість кульок та мережево замість дощику. Прикраси ручної роботи на ялинку стали трендом цього новорічного сезону. Власноруч зроблені вони не тільки роблять ялинку особливою, а й несуть позитивну енергетику, запевняють майстри. Про оригінальні новорічні прикраси дивіться далі у сюжеті. Прикрасити ялинку власноруч зробленими прикрасами не важко, запевняють майстри. Головне – мати натхнення. За бажанням можна зробити іграшки будь-якої форми, кольору та навіть надати їм особливий запах. Это все делается с любовью, туда вкладывается душа. Материалы абсолютно могут быть разные, то есть натуральные ткани, апельсины. Ну, все это красится натуральными красками, ароматизаторы берется, корица, всякие специи, лаванда. То есть все это живое. Кожна власноруч зроблена прикраса унікальна, а тому на ялинці ніколи не буде однакових іграшок. Нету таких, которые повторялись бы. Каждая эксклюзивная. Вообще игрушки хендмейд, они не могут повториться. Ну, нету абсолютно одинаковых. В каждой какая-то деталь особенна. Абсолютно одинаково нигде не найти. Власноруч зроблені прикраси можуть бути не тільки стильні, а й символічні. У цьому запевняє народна майстриня Христина Шинкарчук. Ялинку, каже, можна прикрасити в традиційному українському стилі. Якщо це з глини робиться, так, це до чогось, до землі доторкаємось. Якщо це з кукурудзи, так, це натуральні всі матеріали. Якщо це з соломки, також. Тобто все народне, все натуральне, не штучне. Повісити на ялинку можна навіть писанку. Головне її стилізувати. Цього року, розповідає майстриня, на ній можна намалювати півня як символ нового року. Писанку може намалювати кожна людина. Це легко робиться. Людина не обов'язково повинна бути художником. Предметами народної культури можна прибрати йоселю. Традиційно для цього використовують різдвяні прикраси. Робляться ветинанки, заноситься дідух, ставляться свічки і надзвичайно багато вирізалося ветинанок. Хата просто освіжувалась, оновлювалася. Роблячи новорічні іграшки, додають майстри, головне – мати позитивний настрій, адже вони будуть передавати енергетику людини. Олександр Цабій, Владислав Тягун, Віка Новини.